Патріотичні набори зі свічками виготовляє кропивничанка Анастасія Осадча. Відсоток зароблених коштів спрямовує на підтримку ЗСУ. У благодійному розпродажі беруть участь три набори свічок різної величини. Це маленький набор, туди входить пірамідка і входить кашпо. Також є середній набір. Тобто середній набір у нас без пірамідки, але у нас кашпо з баночкою. І найвеликий набір, тобто це всі три складові. Ціни, звичайно, також різні, тобто від 300 до 500. Займатися виготовленням свічок Анастасія розпочала на початку повномасштабної війни. Тоді роботу знайти було складно, тож шукала ремесло до душі, говорить дівчина. Ми замовили набор по створенню свічок, щоб спробувати, як воно взагалі буде, сподобалось. Потім вже знайшли постачальників, які цим все займаються, і почали займатися. Асортимент у майстрині різний. Свічки у кокосі, десертні та з сухоцвітами. Дизайн та запах клієнт може обрати самостійно. Для виготовлення свічок Анастасія використовує соєвий та пальмовий віск. Для наших глядачів наглядно показує, як самостійно виготовити свічку вдома. Потрібно визначитись нам з воском, який у нас буде, який колір, аромат, це все заздалегідь. Далі ми переходимо до тари, тобто в що ми будемо саме зливати нашу свічку. Потім для кожної тари є своя конкретна вага воску. Тобто якщо у нас, наприклад, таке кашпо, це 80 грам воску. Далі віск розтоплюємо на паровій бані до 70 градусів, а якщо свічка має бути з барвником, то більш ніж до 80. Потім додаємо бажаний аромат. Це аромат лаванди. Тобто на таку невеличку свічку потрібно 10-15 капель. Далі ми це все перемішуємо. І є ще один такий нюанс. Якщо у нас от сам фітіль не готовий, ми перед тим, як ставити свічку, його окунаємо у віск. Гніт фіксуємо і заливаємо розтоплений віск. Можна чекати, поки свічка застигне. Тобто це буквально 40, все залежить від самого об'єму. Таким чином на виготовлення свічки йде максимум година. А ті, хто віддає перевагу готовим виробам, можуть знайти свічку на свій смак в онлайн-магазині «Амор», який ви бачите на екрані. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.